На початку грудня 2021 року всі одноразові пакети в магазинах та супермаркетах, які раніше були безкоштовними, стали для покупців платними. Ціну встановили від 9 копійок та більше, в залежності від виду. І лише люди звикли до таких нововведень, як з лютого ціна з'явилася і для пластикових пакетів товщиною 50 мікрометрів. Вартість їх складатиме від 2 до 3 гривень. Деякі такий закон прийняли на ура. Я не пользовалась пакетами і вважаю, що, в общем-то, ця політика правильна, тому що потрібно думати екології, та наше сьогоднішнє і майбутнє для нас, наших дітей. Потрібно, звичайно, потрібно. Інші ж обурені, що доведеться за пакети платити ще більші гроші. Це не потрібно було робити. Ну, вам вже за пакети беруть гроші. Нічого не пропонують альтернативного, це безобразие. Це не спасе екологію вже точно. Є намного масштабні вредители экологии, чем эти пакетики. Как покупал, так и покупаю. Каждый апельсин, каждый лимон в пакетик. Вот и все. І поки одні нарікають, частина людей вже шукає альтернативи, які вдало зможуть замінити поліетиленові пакети. Зараз продаються такі пакети у вигляді сіточок. Один раз купуєш і назавжди. Тому я не бачу в цьому проблеми ніякої. Будемо покупати такі сіточки спеціальні. Теж продаються, можна купити. Як думаєте, це буде вигідно для вас? Ну, для мене ні, ну, нічого, потерпимо, переживемо. Будемо з собою носити пакети, будемо, як говориться, бумагу брати, заворачувати. Альтернатива має бути отам, от, поряд на прилавку, а не я повинна десь об'їздити все місто, щоб знайти 2 чи 3 пакунки, щоб зайти і купити тут 2 яблука. Наступний крок очікується вже після 2023 року. Планують заборонити всі пластикові пакети товщиною до 50 мікрометрів. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».